8 ранку, південний вокзал, у черзі на маршрутку до Олексіївського лугопарку 40 людей. Попередній автобус узяв пасажирів тільки на сидячі місця, каже Валентин Грищенко. Звичайний час, вже я должен вже бути на праці. Чоловік спізнюється на роботу на бронетанковий завод, каже, маршруткою добиратися найшвидше. На електричку я ж не встигаю, а трамвай він же тільки до Івановки, а пішком іти це більше часу. В принципі, ну, правила ж повинні бути для всіх, правильно? Тому що, ну, якщо вже локдаун почався, треба ж з цим боротися. Від учора Харків у червоній зоні епіднебезпеки. Автобуси, трамваї та тролейбуси у місті мають бути заповненими не більш як наполовину. Таке рішення секретаря міськради Ігоря Терехова. Костянтин вирішив дістатися до роботи на таксі. Ви бачите, скільки людей перед мною було? От я стояв у самому кінці. За кілька хвилин маршрутка набирає повний салон пасажирів. Поліцейських поряд немає. 20 людей стоять. Чому водій набрав стоячих пасажирів, журналістам пояснювати не захотів. А цією маршруткою із селища Жуковського на вокзал приїхала Валентина Кушніренко. Люди свідомі. Я їхала з кінцевої, у нас усі сідали в масках. Були і стоячі пасажири, це точно. А що робити? Людям треба на роботу їхати, ви ж розумієте. Сама Валентина прямує за місто садити на дачі городину. Що на мою пенсію? На мою пенсію 2,5 тисячі не прожити. Якщо я вчасно не посаджу, значить, у мене не буде врожаю. А не буде врожаю, взимку нічого їсти буде. Набирає стоячих пасажирів і водій цієї маршрутки до Павлового поля. Людей зараз дуже багато на роботу їде, а потім будемо вже так їздити, як належить. Все буде нормально, я так більше не робитиму. Кілька десят людей стоять і в цьому трамваї, який їде на Олексіївку. Водійка з журналістами не спілкується. Я відповіла без коментарів. А це вже Холодна Гора, на тролейбус до Баварії тут чекає Ігор. 7-8 кілометрів від селя. А є альтернативні шляхи, як би можна було? Нема, автобуси не ходять. А чому не ходять? Ну, локдаун, ну що у мене таке? Тролейбус забирає усіх, хто чекав на зупинці. 20 пасажирів їдуть стоячи. Чому водій дозволив їм зайти, не пояснює. Олена Зима прямує до кінцевої зупинки. Поки невозможно, визивають на роботу. Не могла наїхати, викликають на роботу. Якщо вони хочуть, щоб на 50% були заповнені місця, то тоді треба збільшити кількість транспорту, щоб люди якось добиралися до роботи, або вже категоричний карантин установити. Секретар міськради Ігор Терехов каже, збільшувати кількість громадського транспорту найближчим часом не планують. Ми повинні соблюдати соціальну дистанцію, карантинні обмеження. Ми повинні дотримуватися соціальної дистанції, карантинних обмежень. Іноді почекати на громадський транспорт, поки він дійде, заповнити його на 50%, переїхати і не хворіти. Вважаю категоричною неприйнятною поки що позицію перепусток і обмеження людей у їхньому пересуванні. Цей чоловік, який не назвав свого ім'я, у повній маршрутці вирішив не їхати. Відкласти чи що? Відкласти поїздку? А що можна? Трамбуватися? Який сенс? Дмитро Гребінник та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.